А у Львові оголосили переможців 10-го ювілейного конкурсу «Битва модельєрів». Це щорічний конкурс молодих дизайнерів, в якому змагаються учні та студенти закладів у галузі індустрії моди. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 38 колекцій з 23 навчальних закладів, які представили 16 міст України. Через карантинні обмеження урочиста частина відбулася онлайн, а нагороди переможці отримують поштою. За результатами голосування журі, гран-прі у номінації «Етностиль» здобули студенти Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг і туризму з колекцією «Крес сьогодення». Авторка колекції Софія Карницька, а допомагали їй у створенні викладачі навчального закладу. З ними зараз на прямому зв'язку і ми, і наша колега Лілія Лобур. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю, колега. Доброго вам ранку. Так, зараз ми перебуваємо у училищі Тернопільському вищому професійному училищі сфери послуг і туризму. І зараз студенти перебувають на дистанційному навчанні, тому про саму колекцію розкажуть викладачки конструювання одягу Людмила Богуславець та Оксана Славопас. Доброго вам ранку. Дякую, що так рано з нами. Отож, розкажіть, будь ласка, чому саме вирішили взяти участь у цьому конкурсі, як взагалі про нього дізналися, і які емоції були від того, що ви все-таки отримали гран-прі? Доброго ранку всім. Ну, звичайно, що ми раді приємні тим, що ви з нами тут знаходиться. І про конкурс ми дізналися з соцмереж. І оскільки наші навчальні заклади дотичні до професії кравець та крійник, ми, звичайно, виявили бажання прийняти участь. Адже ми щороку розробляємо з учнями певні колекції. Конкурс проходив за літо в три етапи. Перший – це був відбірковий етап, де члени журі розглядали ескізи і відео, які ми надсилали. Тобто не лише ми, а всі навчальні заклади, які приймали участь. А другий етап – це був півфінал, який відбувся 1 жовтня. І 10 жовтня відбувся фінал, в який увійшло з 38 навчальних закладів лише 8. І, звичайно, що ми були дуже приємно вражені тим, що 14 жовтня оголосили, що ми, наша колекція «Крес сьогодення» увійшли не лише фіналістів, а ми взяли гран-прі, тобто це найвища нагорода, яка тільки може бути в прийнятті участі в конкурсі. Під керівництвом викладачів учні виявляють бажання і нам допомагають. І цього річ з нами працювала учениця 40-ї групи, це була Софія Карницька. Були ми також дуже приємно вражені тим, що не лише наша колекція увійшла в фінал, тому що ми подавали дві колекції, там за умовами конкурсу було дві номінації. Це етностиль, наша колекція, і модний образ, також колекція калейдоскоп професії, також увійшла в фіналістів, тобто 8 навчальних закладів. І про саму колекцію, скажіть, будь ласка, пані Людмило, які матеріали використали для її створення і чому, власне, така назва «Крес сьогодення»? Ну, по-перше, я хочу сказати, що невичерпним джерелом натхнення, на нашу думку, і ми впевнені, що ви з нами погодитесь, є національний костюм, який не може не вабити своїм кроєм, декоративним оздобленням, аксесуарами. І, власне, хочу зауважити, що таке вбрання до лиця кожній із жінок. І ми намагалися конструкторські елементи обіграти і втілити у своїх виробах. Це, хочу вам показати, рукава реглани, спідниці, широкі спідниці з драпуванням або у складку чи у зборку. Так, це, власне, йде оздоблення, це вже таке наше бачення, як саме привнести щось таке цікаве, неповторне, але яке, знову ж таки, пов'язане із елементами національного одягу, це ветинанка. Ветинанка... Так. Єдине, що хочу зауважити, ветинанка обов'язково має бути виконана із тонкої шерсті, яка буде чудово дивитися на тканинах, також шерстяних натуральних. Це шерстяні тканини для жакетів, жилетів, використані нами, а також ляні тканини для суконь чи блуз. Отож, таке невичерпне джерело натхнення ваша колекція і ці вінки. Дякую вам, що розповіли, що показали. Сподіваюся, що ще буде багато нових перемог, нових участей у багатьох конкурсах. Цього вам і бажаю. Успіху вам та вашим студентам. Дякую. Дякуємо, Лілія. Щойно подивилися на переможців конкурсу «Битва модельєрів».